Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас у ефірі «Живого телебачення» в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософсько-богословського факультету Українського католицького університету. І моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я хочу, щоб ми зупинили свою увагу на одному з текстів з другої книги царів, який є розміщений в 9 главі. Там, на початку глави, ми читаємо, що пророк Єлисей покликав одного з своїх пророчих учнів і наказав іти йому і помазати на царя Ізраїля такого собі Єгу. І, очевидно, вже від 6-го вірша ми читаємо наступний текст. Встав Єгу і війшов у хату, а цей посланець від Єлисея вилив йому олію на голову і сказав: «Так говорить Господь, Бог Ізраїля, помазує тебе царем над Господнім народом, над Ізраїлем. Ти виб'єш дім Ахава, твого пана, і я відомщу кров слуг моїх пророків і кров усіх слуг Господніх проляту з руки Єзавелі. Увесь дім Ахава загине. Я викоріню в Ахава чоловіків і рабів і вільних в Ізраїлі. Я зроблю з домом Ахава те, що з домом Єроваама, сина Навата, та з домом Вааси, сина Ахії. Єзавель же жертимуть пси на полі за Ізраїлем, ніхто її не поховає». І відчинив двері й утік. Тут, очевидно, мова йде про те, що Господь посилає суд на дім Ахава, який разом з своєю дружиною Єзавель впроваджували Ізраїль в ідолопоклонство. І здавалося б, що Єгу є посланцем, який має виконувати Божу волю. Однак, як ми читаємо одного з пророків, який також проповідував у Північному царстві, Осію, на самому початку, після його покликання, у 4-му вірші 1-ї глави книги пророка Осії ми читаємо: «Я відомщу кров Ізраїла на домі Єгу та покладу край царству дому Ізраїля». Тобто тут вже Господь говорить, що покараний буде Єгу. В кожного, хто читає ці два тексти з книги царів і з книги пророка Осії, виникає природне запитання: чи Єгу є виконавець Божої волі, чи він є якийсь амбітний узурпатор? І тому сьогодні ми розглянемо з вами одну з найбільш суперечливих історій Старого Завіту – історію Єгу, царя Ізраїлю. Ця розповідь, я вже казав, є описана в другій книзі царів, яку загалом варто прочитати, щоб ширше розуміти контекст подій, які описує сьогоднішній уривок. І, очевидно, тут цей уривок я вибрав для того, тому що він піднімає такі дуже фундаментальні питання про природу Божої волі і людську відповідальність. А також з цією відповідальністю є пов'язана тема етики лідерства. Як повинен поводитися той, кого Господь вибирає для того, щоб провадив його народ. Головне питання, яке ми хочемо розглянути, також є дуже просте. Чому Бог спочатку наказав Єгу знищити дім Ахава, а потім через пророка Осію засудив його дії? І це питання приведе нас до глибшого розуміння складності взаємодії між Божим провидінням і людською свободою волі. Отже, Божий наказ Єгу. Це є щось очевидне. Він пішов і мав виконати Божу волю. І Бог йому доручив прості два завдання. Знищити весь дім Ахава, царя Ізраїлю, який просто впроваджував Ізраїль ідолопоклонство, яке я вже сьогодні згадав. І друге, він мав помститися за кров пророків Господніх, які дружина Ахава Єлизавель проливала повсюдно. І цей наказ був не просто актом помсти, а справедливим покаранням за гріхи дому Ахава. Тому що ми повинні пам'ятати, що в Старому Завіті суд над всякою несправедливістю часто відбувається в рамках історії. Новий же Завіт часто говорить про те, що остаточний суд буде в часі парусії Христа, тобто при кінці цієї історії цього світу, в якій ми з вами живемо.
Ахав і Єзавель, очевидно, були обоє відомі своїм ідолопоклонством і жорстоким переслідуванням Господніх пророків. І їхнє правління привело до страшного морального, духовного занепаду Ізраїльського царства. Тому важливо розуміти, що Бог часто використовує людей як інструменти своєї волі в історії. Однак це не означає, що ці люди мають карт-бланш на все і звільняються від якоїсь відповідальності за свої дії або методи, якими вони послуговуються для того, щоб виконати Божі накази. Отже, як Єгу виконав Божий наказ? Спочатку він діяв відповідно до Божого доручення. Він убив Йорама, сина Ахава, так, щоб припинити цей рід нечестивий. Він наказав викинути Єзавель з вікна, що призвело до її смерті. І, очевидно, ми тут би зараз всі були в шоці, але іншого способу протидіяти з тими деградованими людьми виглядає, що не було. Він організував вбивство 70 синів Ахава в Самарії. І тут би, здавалося, мав бути кінець. Однак Єгу не зупинився на цьому. Він пішов далі, як ми уважно прочитаємо до кінця цю 9 главу 2 книги царів і 10 главу, ми побачимо, що він проявив надмірну жорстокість і амбіції. Далі він убив юдейського царя Ахазію, який був в гостях у царя Ізраїлю. А на той час, очевидно, царство Ізраїлю вже було поділене на південне Юдею, на північний Ізраїль. Він також знищив 42 родичів Ахазії, тобто нащадків дому Давида. Він врешті убив всіх, хто залишився з дому Ахава в Ізраїлі, включаючи всіх вельмож його, і знайомих його, і священиків його, які не мали спеціального відношення до його роду. Але він знищив всіх, про що, очевидно, Бог йому не говорив. І ці дії виходили за рамки прямого Божого наказу і свідчили про особисті амбіції Єгу та його прагнення до абсолютної влади. Це, здавало би, чоловік, який так ревно почав виконувати Божу волю, отримавши владу, почав дуже цинічно використовувати її для утвердження власних якихось планів. Тому Божа оцінка дій Єгу є дуже чітка. З одного боку, ми читаємо, що Бог схвалив дії Єгу щодо дому Ахава, наприклад, в 10 главі, в 30 вірші, і сказав Господь Бог, до Єгу, за те, що ти добре зробив, що зробив те, що справедливо в очах моїх, зробив дому Ахавому все, що було на серці моїм, сини твої до 4-го покоління будуть сидіти на Ізраїлевім троні. Однак пізніше, як я вже казав, через пророка Осію, Господь каже, що покараю кров Ізраїлу на домі Єгу і вчиню кінець царству Ізраїлевого дому. Це, очевидно, суперечність, де з одного боку Бог хвалить, а потім його осуджує, допомагає нам зрозуміти кілька важливих аспектів. Бог розрізняє виконання його волі та методи, якими ця воля виконується. Він оцінює не лише дії, але й мотиви, які стоять за цими діями. І Бог може використовувати також недосконалі інструменти для досягнення своїх цілей, але це не означає, що він схвалює всі їхні дії. Подібні приклади ми можемо також побачити з Асирією або з царством Вавилону, якими Господь послуговувався, щоб упокорити Ізраїль, коли той впадав в ідолопоклонство, і звернути його з нечестивої дороги. І хоча Господь використовував по великому рахунку ці царства для покарання Ізраїлю чи Юдеї, він ніколи не дозволяв на цю надмірну жорстокість і завжди картав її устами пророків. Тому тут речі є дуже тонкі. Ми повинні тут, навіть в Старому Завіті, хоч тут немає якоїсь такої виточеної етики, але звернути увагу на кілька важливих моментів. Послух Божим наказам є дуже важливий. І Єгу дійсно виконав те, що йому було доручено. Однак до Божої волі не потрібно додавати своїх хитрощів і якихось амбіцій, щоб паралельно
знаєте, створити собі якийсь плацдарм і так далі. Тому що дії його, як ми бачимо, виходили поза рамки Божого наказу, що свідчить про його просто хворобливе прагнення до абсолютної влади. І, можливо, щире бажання очистити країну від ідолопоклонства, яке він мав, очевидно, воно не перекривалося тими його якимись своїми потаємними, амбітними, егоїстичними планами. Тому методи та надмірність дій, зокрема жорстокості його, свідчать про те, що особисті амбіції переважили над послухом Богові. Це призвело до довготривалих негативних наслідків. Передусім, великого ослаблення двох царств – і Юдеї, і Ізраїлю – через знищення царських родів. Створення атмосфери страху і насильства, що підривало моральні основи суспільства. І, очевидно, встановлення династії, яка хоч і відвернулася від поклоніння Ваалу, все ж не повністю слідувала за Богом, як ми читаємо в 10 главі Другої книги царів, 31 вірші. Який є, дорогі сестри і брати, висновок для нас? Передусім, цей уривок ще в Старому Завіті навчає нас сьогодні, людей, які звикли вчитися жити згідно Євангелієм, про те, що для Бога вкрай важливою була від самого початку входження його в людську історію чистота мотивів. Навіть коли ми виконуємо те, що вважаємо Божою волею, ми повинні завжди перевіряти свої мотиви. Друге, ми повинні завжди вважати на методи, які ми вживаємо. Благі цілі ніколи не виправдовують якісь негідні засоби. Ми повинні бути обережними, щоб не перейти межу у будь-якому своєму завзятті чи запалі. І, очевидно, ми завжди повинні мати довгострокове мислення, бо Бог завжди грає в довгу гру. Наші дії завжди мають наслідки, які можуть проявитися через покоління. І ми повинні завжди, коли щось робимо, очевидно, враховувати цю довгострокову перспективу. Завжди, коли ми щось робимо, є баланс між послухом і відповідальністю. Бог може надавати нам якісь завдання, але Він також очікує завжди, що ми будемо діяти мудро і етично. І, очевидно, тут важливо пам'ятати про постійне самозречення. Історія його показує, як легко особисті амбіції можуть затьмарити наше служіння Богові. Ми можемо нібито в імені Бога і задля Бога робити великі речі, але часто це також буде така непомітна реалізація нашої власної гордині. І тому Бог закликає нас до постійного очищення серця, самозречення і підпорядкування наших бажань Божій волі, бо тільки так наші речі будуть мати плоди, які те, що ми робимо, буде приносити плоди, які триватимуть вічно. Тому, дорогі сестри і брати, цей старозавітній уривок показує, що би ми не робили, ми повинні робити передусім на славу Божу. Бо тільки так все те, що ми робимо, буде корисним для спільного добра інших людей. Коли ж ми будемо керуватися власними амбіціями, ці речі будуть шкодити нам і руйнувати життя тих, хто є поруч з нами. Сердечно дякую всім, що знаходите час для того, щоб поринати в Боже Слово і шукати в ньому силу для щоденного життя. Хай Господь благословить усіх вас, хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!